в першу частину тура. Взяла тих одну. І Оля роздрукувала невеличкий листочок. Добрий день. Добрий день, я вас вітаю. Для тих, хто серйозний репортаж вирішив зробити, зробимо невеличку штуку. Мене звати Андрій Ковнюк. Це продюсер гурту «Бомбокс» Олексій Сагамонов, прес-агент, прес-секретар, просто генеральний директор всього, що з пресою пов'язано. І буде Оля Чорткова. Ось. Вона, Оля роздрукувала все, серйозна частина закінчилась, пішли жарти. Вона роздрукувала мій листочок, на якому, щоб мені було все ясно, написано, що 16 вересня розпочнеться друга частина туру з міста під назвою, яке ще, все ще називається Дніпродзержинськ, здається. А ДК в ньому все ще називається Хімік. 17-го Кременчук, потім 25-го Житомир, 1-го жовтня, да? Миколаїв, 7-го Тернопіль, 8-го Вінниця. Я думаю, повинниця читати і далі? Ні. Все, класно. А сьогодні відбудеться концерт в місті Чернігів. І їхати було недовго, чомусь всі в доброму дуже настрої. І дуже це може, таке буває рідко в останній час. Дякую, що ви знайшли час, прийшли висвітлити це все в СМІ. Це дуже приємно, що вас так багато. Якщо у вас є запитання, будь ласка. Можна? Ваші пісні останнім часом дуже патріотичні, набагато патріотичніші, ніж раніше. От з чим це пов'язано і взагалі що це для вас означає поняття патріотизму? Патріотизм – це останнє пристанище для попитка. Ось що таке патріотизм. Патріотизм – це коли музиканти грають музику, а журналісти говорять правду. А вже наступним кроком, якою вони робляться мовою, в яку вони вдягнені сорочку, хто її вишивав, мама, чи купила в неї на базарі, і так далі. І ще класна штука, я слухаю на радіо, і там постійно говорять якісь добрі, примітивні речі. І одна із них така. Патріот ніколи не скаже поганого про іншу якусь націю, і тим самим не зробить так, щоб ті зненавидили його співвітчизників. Мені здається, оце патріотизм. Ось. А чи стали пісні більш патріотичними? Я так не думаю. Чим пісня може бути більш чи менш? Це все на все в якомусь сенсі, в нашому сенсі, доволі прилизана. Таке відзеркалення реальності моєї або хлопців підчищене дуже сильно, тому я не думаю, що це стало більш чи менш патріотично. Дякую. Розкажіть в двох словах про тур, скрізь аншлаги, солдати, скрізь ажіотаж, як взагалі вражені? Багато міст поїхали. Ну, 14 міст першої частини туру ми проїхали вже 12. Сьогодні 13-й, і в Сєвєродонецьк буде 14-й. На цьому першу частину туру люди закінчаться. От. Можу говорити про враження, тому що це будь-хто, хто хоч щось читав, бачив, чув про що таке є рок-н-рольний тур, ну, там все зрозуміло. Ну, в принципі, що це таке. От. А те, що нас слухають і на нас ходять, ну, це велика радість, і поїхав чомусь, ну, і щастя, вдача, клас. Це було весело. Ще одне запитання таке глобальне, саме про просування вашої музики у світі, про те, що, як було сказано десь у Львові, що для української групи можна так же само природньо буде дати концерт скоро в Лондоні, як у там за Сєвєродонецьку. І взагалі тут кілька випадків, що там було з Гілмором, як там ви все ж таки зустрілися, чи це просто гурт там, ну, детальніше. І ну, по-перше, для колони там щось таке було, так? Так, ви знаєте, було, так. Ну, це все в прес-релізах, ви можете знайти фактаж подій, там яка була акція з ЮНІСЕФ і ОКООН, і з Шуровим, яка була акція з Гілмором, з Пінк Флойд. Це все, ця інформація в відкритому доступі є, ви можете це все побачити на офіційній сторінці команди, вертайте просто вниз, і це все є. От. Запитання було про львівське інтерв'ю, де я сказав, що скоро буде, це також самоприродно. Це вже природно зараз. Перед вами сидить українська група, яка дає концерти і в Парижі, і в Сєвєродонецьку.
Ну, ненадовго не дає концерти в Російській Федерації, але ми рано чи пізно переможемо, і концерти почнуться знову. От, а... От це буде інтернет, заголовок везде буде. Як договорювалися? Ну, вичерпнеш там. А, чекайте, стоп. Це ж продюсер. Тур люди, пластинка люди, 5 пісень люди. Це все нормально. Просто для нас, я маю на увазі, для багатьох людей це ще вау, велике вау. Да? Ну, що, ой, вони грають десь там в Варшаві там, чи ще десь. Існує на сьогоднішній день, як мінімум, мені здається, 10 українських команд, і тільки 2-3, може 5 із них на слуху, а може більше, чим 10, які грають за кордоном, мають успіх. Ми тільки там останнім часом починаємо дізнаватися, що Ліс Даха Брата, Істу Джизес, ті ж синоптики, які грали, потім хто там ще, Джинджер, а ким не зачекав, хто це? Це такі хороші ребята із Львова. Власні чуваки, не от, жартували, жартували, і якось і відповідь знайшлась на ваше питання. З Гілмором була спільна акція I'm with a band, тобто він із забороненими, забаненими командами, в якій приймали участь Boombox, Brutto, і, здається, ця дівчина з Pussy Riot. Да. Так. От, це все було. І там багато було, Jeremy Irons. Ну, вибачте, дивіться, просто лізь, не запам'ятаєш всіх. Це була акція ініційована білоруським вільним театром. Ну, дуже, дуже правильна, на наш погляд, акція. От, з якого, ну, це був інший проєкт, це був її проєкт UNICEF, в рамках якого переспівували музиканти різних країн, в тому числі і України, пісню Джона Леннона «Imagine». От, для того, щоб привернути увагу до проблем, якими UNICEF опікується, зокрема, і в Україні. І це, ну, як ніде, мені здається, важливо саме сьогодні. Дізнайтесь про цей проєкт більше, зайдіть на сайт UNICEF. І ви будете знати, навіщо це було робилося, яка це була мета, які, ну, і так далі, чого ми досягли врешті-решт. Ще питання. Ви самі сьогодні от щойно задали, що ви одна з найпопулярніших груп в Україні. Як вважаєте секрет цієї популярності, успіху, любові глядачів, слухачів до вас? В чому? Олексій Борисович продав душу дьяволу. Довго раз. Ще працюючи в журналі «Екстрім», він зробив це на перехресті. Да, да, на перехресті серед ночі. Десь це, здається, було на Личаківському, так? Чи в Тернополі? Не говоріть про це. Тобто ваші заслуги всьому ніяк не мають. Ніякої абсолютно. Як може людина в білій сорочці і бейсбольній кепці сфоткатись на фоні чорної стіни, вони потім домалювали щось? Ну, що впрочем, кепка в оригіналі синя. Тому тебе чорту нарисував. Домалював. От, ну от, в принципі. Хіба ви можете впізнати того, хто сидить перед вами? Смотрите, як подискутився. І того, хто насправді видає ці альбоми. Я записую і видаю цю музику. Ось. Ще запитання, будь ласка. Так, скажіть, будь ласка, в чому різниця між попереднім альбомом? Як він змінився? І чи змінився ваш слухач? Якщо так, то в чому він змінився? Сьогодні я вийшов, перед тим, як їхати в Чернігів, я чекав автобусу недовго. Ну, зазвичай телефонують, друзі кажуть, що ми вже будемо через там, 5 хвилин. Я вийшов випити каву, і на зустріч мені йшла дівчина, вона посміхалася. І я думаю, ну, така дівчина цікава, зараз напишу їй автограф. Вона каже, можна я з вами сфоткаюсь? Мама була би дуже рада. Ось як змінилася на публіку. Повірте мені, мама зробила те саме. Тепер я вірю. Це сьогоднішній ранку. Я вам вірю. А чим змінився альбом? Це не альбом, це EP або макси-сингл, називайте як хочете. На ньому 5 пісень, що не видавались раніше. В альбомах у нас зазвичай 11 пісень. В цьому році ми запланували видати 2 платівки. Одну вже видали і промотуємо зараз. Їдемо на підтримку. Відбувається тур на її підтримку. Іншу ми зараз готуємо до запису, я хотів би, щоб ми її записали якнайшвидше. От таким чином спробуємо, якщо це вийде, розбити релізи на 2. От. Ну, поки що ми говоримо про цей реліз, в якому 5 пісень. Вихід, люди, злива, рок-н-рол і ще мала. Мала ось. От, то,
що відбувається. Пісня «Люди» стала справжнім радіо, і не тільки хітом, але радіо справжнім. І це за, мабуть, за останні 5 років, хоча нас крутили і крутили жваво, але такий, такий успіх на радіо, мабуть, останні рази був, не знаю, може рік тому. Ось так, може півтора. Тобто це велике для нас, щось велике, нам вже зараз кажуть, що і прокрутили всі, кому всі утюги, всі кастрюлі, всі сковорідки зіграли цю пісню, і нам, нас це дуже тішить. Добре, вічне і світле, комусь потрібно, це клас. Супер. Мене питання. Ольга Черняковича, Чернігівська. Я вже людина дорослина, але питання в мене цілком дитяче. Кажуть, що як корабель носиш, так він і плаває. Скажіть, будь ласка, хто вас так охрестив, як вам з цим іменем плавається в житейській вирі і в естраді, і за кордоном, і в нас? Дякую, дуже приємно. Гарне питання. Ми думали про це, коли називали у 2004-му, в кінці 3-го, початку 4-го року групу. І хотілося зробити музичний колектив, який вміг грати все, що завгодно. Нам тоді потрібна була для цього лише одна розеточка і один штекер. От. Тепер нам потрібна для цього команда із майже 20 людей. І велика частина з них їздить разом з нами. Це інженери світла, інженери відеоряду, це 6 тепер вже музикантів, от, це і людини, які займаються пресою і так далі, і так далі. Тобто це повноцінне шоу, я би вже сказав, що світової якості, залежить від того, що ви вкладаєте ці слова, звісно. І група, яка може грати будь-яку музику. Ми хотіли грати легкий хіп-хоп на початку, ми це робили. Потім в бокс вставили касету з рок-музикою, ми почали грати поп-рок, іноді мікс із, там, я не знаю навіть чого, фузових гітар, рагамафіна, українського фолку і естради. Потім зараз більше зацікавились регі, на цьому концерті пролунають версії регі, версії якихось пісень, які були видані інакше. Тобто це і є концепція рок-боксу. Колектив, який може дозволити собі грати, що він хоче, перше. І друге, всі учасники колективу можуть дозволити собі грати, де їм заманиться ще, якщо це не заважає групі. То на сьогоднішній день у нас є раз, два, три, мабуть, три повноцінних сайт-проекти існують з учасниками колективів. Два з них джазові, а сам проєкт Павла Литвиненко, що став нашим новим учасником. Клавіш. Потім так, потім він грає ще, здається, з Денісом Агу. От, і ще чорно з ким. Зусім, так. А Олександр Люлякін ще грає в групі популярній, яка називається, здається, The Arise. Ось. І, в принципі, всі мають на це можливість, і це прикольно, це дуже цікавий досвід, повірте. Розширена відповідь на ваше питання. Дякую. Чи питання, будь ласка. Це не він, але просто наші читати. В ранніх альбомах ви були ближче к хіп-хопу. Зараз ушли в групу. Будете ли ви повертатися знову в хіп-хоп, або, може, якісь зміни сингли випускати? В цій платіці, що ми зараз привезли, є пісні, які можна віднести до класичного хіп-хопу. Десь, скажімо, з 98 по 2005 років, і по звуку, і по аранжуванню. От, єдине, що довжина пісні відрізняється від того, що прийнято назвати класичним хіп-хопом, тому що там пісні по 7, по 5 хвилин. Я таких текстів великих не люблю. От, та й не вмію писати такі довгі штуки на одну задану тему. От, тому тут є вижимка, я би так це сказав, вибачте за і слово. Тут є і поп-рокові пісні, і блюз, в принципі, для мене ритм блюз традиційний. Є і хіп-хопова пісня рок-н-рол, на яку ми зараз знімаємо відео. От, і учасниками цього відео є глядачі, ті люди, які прийшли на концерт. В тому числі і сьогоднішні глядачі нашого концерту потраплять в кадр. Ось. Какое отношение у вас с артистом, который выступает в России? Отношения? Да, наши артистам, которые ездят в России. Мама меня вчила поважать
приймати особистість інших людей і залишати їх вибір робити самим. Що це значить, яке в мене відношення до них? Це дорослі люди. Ні, це дуже, ні, це приватна розмова. Ми можемо собі дозволити такі речі тільки в приватній розмові, як давати оцінку комусь, а на камеру цього це просто нечемно. Скажіть, будь ласка, ваша кар'єра почалася раніше, ніж стала відомою гуртом Бомбос. Чому не вистачало графіту для того, щоб стати Бомбосом? Того, що не вистачало достатньо. Душу не продали на дворі. А, так, він же ж не продав на дворі. Того, що не вистачало ще чотирьом командам, в яких я вірив, і яких частиною яких я був, не вистачало. Не вистачало віри в себе, віри в один одного. Не вистачало, не знаю, мабуть, в принципі все. Інше все було. Та воно там вистачало. Андрій, скажіть, будь ласка, ви були одним з тих, хто виступив проти квотування української музики в радіоефірі. Однак, дивлячись на творчість Бумбокса, ви, в принципі, ви б спокійно ви пережили і квотування, і все інше, ви б були, то у вас достатньо україномовних пісень. Чи не вважаєте ви, що все-таки україномовну музику треба якось підтримувати, в тому числі на законодавчому, на певному рівні? Ви знаєте, коли ми тут разом з вами сидимо і серйозними обличчями робимо вигляд, що в нас прес-конференція, тоді давайте зробимо вигляд, що я професійний музикант, а ви професійний журналіст. І я не буду поширювати, я не буду лажати, а ви не будете поширювати неправду. Те, що ви десь прочитали і зрозуміли, не перевіривши, що це саме так, що хтось був проти чогось, і далі поширюєте це не професійно. Українська правда. Багато сайтів інших писали. На жаль, нам можуть на сайтах, яким ми довіряємо, сказати все, що завгодно. Думайте ще, перевіряйте, дізнавайтесь. Всі артисти, на яких сказали, що проти, були за дооглядані цього закону, за те, щоб його не приймати таким, яким він поданий, і внести до нього зміни, які стосуються радіостанцій, скажімо так, з непопулярними форматами, для того, щоб не зникли радіостанції, на яких не мейнстрімові, не топові радіостанції, на яких взагалі пісенний матеріал дуже важко знайти. Танцювальні станції, блюзові станції. Блюзові там, і так далі, джазові станції, які музиканти люблять. Я, наприклад, і мені не хочеться, щоб звільнили там людей, які там працюють, тільки тому, що вони не можуть знайти достатню кількість україномовного блюзу 1945 року виробництва, скажімо так, або там ще щось. Їх дуже мало, але вони є. І я хотів би, щоб їх було більше. А на різних всяких ваших сітівухах, крутіть, що завгодно, мені все одно. Я вже казав, що якщо ми хочемо поміняти Стаса Михайлова на чоботи з Бугая, то мені обидва варіанти не влаштовують. Слухаю. Ваша аудиторія часто ділиться на дві групи. Одна група, яка знає Андрія Хлебнюка і Бумбокс, інша, як за той, хто сидить в журі X-Factor, стала гарні оцінки. Ой. Чи будуть вас ще, чи ви вас намірі ще працювати з такими програмами, чи вас куди ще запрошують? Ви знаєте, запрошують багато куди, пропонують дуже багато чого. Чи буде схожа десь співпраця, залежить від кількості, від сумки, які приносять гроші. Якщо ця сумка більша, то буде. Я може і погоджуся, може і ні. Не знаю. А навіщо вам стільки грошей? На що ви плануєте витрачати? На їх хотіться. Це питання Іфа і Петрова вже розкрито. Навіщо вам пари грошей? Може, у вас є якісь мрії? Ми пожартували. Ви спитали, чи буду я приймати участь. Це шоу-бізнес, зрозумійте. І навіщо? На те, щоб були виплачені податки і так далі, і так далі, і так далі. Наприклад, цей попередній талант-шоу дало можливість нам нарешті вже отримати
створити свою студію, дало дуже багато волонтерських можливостей, про які я хотів би говорити, тому що це піар на цьому я не люблю. От, дало можливість в бюджет український потрапити в великій сумі коштів. Це класно, чому би і ні? Тіна Волоча, Мінський бізнес. Пане Андрію, за що повертаючись до закону про телебачення та радіомовлення, я хотіла спитати, на вашу думку, які ефективні заходи були б націлені на те, щоб підтримати українську мову? Я поняття не маю, чесне слово. Які ефективні заходи могли б бути? Да прости, в школі в кожній, в коледжі. Крутий бумбокс, да? Это само собой. Вместо урока. Роздавати, друкуйте оцього чувака на тетрадках. Ти вже і так. Вже є, да? На магніт. На магнітах. Є профільні люди з вищою освітою, досвідом роботи в цих тераріумах. Які опікуються безпосередньо проблематикою, ось це, ну, розумієте? На мою думку, взагалі це не міністерська справа, і такого міністерства бути не повинно. Але ж я ж мовчу собі тихенько, про це нічого не кажу. От, як, і хто має опікуватись? Мені здається, вибачте, що ми повинні піти шляхом не заборони, а дотацій. Ми повинні звернути, не заборонити щось, а навпаки направити свою увагу, а також кошти, сили на те, щоб щось змінити. Бажано, щоб це щось можна було потрогати руками. Наприклад, філармонії, які в нас мертві. Наприклад, концертні зали, можливості не тільки в рамках шоу телевізійних, а й в інших різних штуках, пошук і дотації артистів і так далі, і так далі. І, можливо, державна підтримка проєктів, які на щось здатні. Да? І, можливо, я не знаю. Що. Я не знаю. Хочете підтримати українську музику? Найміть когось, декількох спортпрофесіоналів і, я не знаю, і цільово їх спрямуйте на щось. Я не знаю. Але не треба б забороняти мене. Окей? Я більше так не буду. Не забороняйте. У мене питання таке трошки приземлене. Андрій, скажіть, будь ласка, чи є у вашого гурту улюблена пісня, без якої не обходиться жоден ваш концерт, яку ви всі дуже любите, яка вас там близька вам, дорога, об'єднує вас, вистраждане, ну і далі там за текстом? Ну, особистої авторської такої пісні нема. Не існує. Ми можемо будь-яку пісню грати в будь-якому концерту, і вони всі нам подобаються. Пісні флагмана, ну, можливо, вони декілька їх є. Не обходяться концерти без «Квіти волосся» або там без «Вахтерів», або і без «Поліни». Деякі концерти не обходяться. Ні, мабуть, всі без там тих пісень, які там з року в рік, в якісь роки ставали хітами, і люди їх просять. Ну, справді скандують, хочуть ту чи іншу пісню почути, яка стала дебютівкою команди. Але так, щоб ми її любили настільки, що не могли б не зіграти, то такого немає. Все-таки це від слова гратися. Ну, ми все-таки граємося. Грати, тобто гратися. Тут не так все серйозно. А розкажи трошки більше про програму. А, окей, так, добре, дякую. Влучно, до речі, до вашого питання. Цікаво грати, наприклад, команда там шляхом репетиції і якихось там ще маніпуляцій вирішує, що в цьому турі звучить така-то програма. І в неї входять новий матеріал, який йде, з яким їдемо, да, про що ми говоримо в пресі. І достатня кількість в цьому турі їх там до 30, від 25 до 30 пісень в концерті. Тобто це 2-2,5 години безперервного концерту, підзвученого, да, на електричній апаратурі. І там пісні з усіх періодів, від 2004 до сьогодні, до 2016 року. Може, той, хто любить музику, не голос, просто музику. Це все орієнтовано на людей, які люблять музику, які грають живі музиканти. Тобто ви можете не знати і не слухати команду, а прийти на музичний вечір і почути там, я так сподіваюсь, відголоски тих різних музик, які ми любимо і які ми вплітаємо в свою. Там багато запозичених ідей, там багато
багато є цитувань різних артистів. Тих, кого там є в принципі, це стилістичний букет із того, що вона подобається, на який довелося написати тексти. Ще запитання? Так, ви часто берете участь у різних концертах, збірних таких фестивалях. Чи є ваша принципова позиція, що з тим чи з тим артистом я не вийду на сцену? Ви подивляєтеся, з ким ви разом виступаєте? Не вийду з кимось. Лучше з такими виходить на сцену, що в мене принципову позицію мою. Я, мені здається, одні тільки кремлівські концерти, чого варті, щоб ми там повиходили. Ми там повиходили з такими людьми, які виявилися просто суперськими чуваками. Ті інтерв'ю останніх двох років, які вони дають, що я бачу, то після цього можна вийти з ким завгодно на сцену, повірте. До сорому. Да, можна з ведмедем вийти. З ведмедем? І грати концерт. Слідуючий концерт в серпні. Чи не виникло у вас бажання перейти повністю в такий формат стадіонного рок-гурту? Чи менше концерт? Тоді мені довелося збудувати ще багато стадіонів. Ні, ми максимально, що їздимо, лише збираємо лише стадіони. Все там, в клубах чи десь. Повторюю, а де їх взяти стільки цих стадіонів? Люди-то добре, слава Богу, ходять. А де ви понаберете стільки стадіонів? І було би цікаво, якби ви в Каневі стадіон зібрали. Ну, хоча там живе достатній кількість людей. Всі, хто прийшов. Можна рознарядку позвонити туди. Тепер же в мене там друзі всі діла. Просто є такі гурти. Жени мені стадіон бюджетників. Я хочу шампон стадіон. Строїть вокруг тебе стадіон. Так. Міністерська рознарядка. Там можна і балотіратися. Нужно. У нас как приезжать, у нас выборы. Уже, да? До выборов. Давай еще, про выборы запытаем. Смотри, как их телевизируешь. Ребята, как их телевизируешь. Нужно еще трошки. А гуляйте, вот чеки, ты же чеки балотируешься, потом дивиться кроватку. У нас смотри. Все, люди, можно не понимать. Змина, не такое. У нас есть кому. Зависит от вашей целевой аудитории. Ви в радах політичних партій? Знаєте, як це робити? Так, будь ласка. Будь ласка. Таке запитання. Ну, враховуючи, що все-таки зачепили цю тему, вже ви... Давайте вже доб'ємо. У нас тут багаті дядьки з Києва приїжджають балотуватися в народні депутати. Вам ще не дзвонили, там, не казали, там, треба за кандидата виступити, даємо бабла, купу. Що ви зазвичай на таке відповідаєте? Я вам відкрию секрет, це я їх надсилаю. Тому, будь ласка, давайте... Обычно я говорю нет. И никогда необычно тоже говорю нет. У меня не политична группа. У нас декілька было падений обличчям в калюжу. Когда? Колись, були. Були колись, да. Пару раз мы падали сильно, да. Ще до того, як ти продав душу, да. Ну, це були якісь регіональні... Ну, ми ніколи не їздили в тури за партії на президентські чи в парламентські, хоча нам пропонували за це гору грошей і ще невеличку гірку. Да. І ще тачечку. Да. От, але... Ну, але це було... Це завжди було... І боляче... І боляче, і соромно. Ну, і хочеться, і колиться. Ну, нічого, знаєте. Скрипка теж від народного артиста відмовився. Хтось про це пам'ятає? Я пам'ятаю, я його дуже люблю. А інші всі, бачите, зараз тут вирішив. Ну, по-різному все. Політика – це така штука, ну, якщо ти за когось їздиш, то потім вже в президенти йти якось не дуже. Потім його тобі згадати. А зараз то тут Славік, а потім вже ж все, нікого нема, так? Ні. Треба буде йти. І буде тільки скажу? Свобод. Хоча б тому, що зараз задають питання про політику, раніше тільки про музику, успіх, там ще чогось, про пісні якісь, про кохання. А зараз вже, мабуть, ми трошки не ті 90% ті самі, але 10% вже трошки інші люди, які... Яким би просто хотілося подовше залишитися в тому ж настрої, в якому це все почалося і триває зараз. Ну, ви зрозумієте, це безтурботна штука гастролі. Я, повертаючись до реальності, коротше кажучи, в реальному житті якось сумно і все якось безнадійно.
А в шоу-бізнесі, принаймні такому, як і ми бачимо, все класно. Ти маєш можливість і не тільки отримати статуйку і без верха машину десь колись купити, а й допомогти. Ну, справді зробити щось. Зробити щось значуще і не для того, щоб отримати посаду, а просто. Це мій прикол. І ще одне питання, скажіть, будь ласка, а у чому секрет написання хітів? У простих акордах і у простих акордах? Я все ще десь. Привіт. Чисто ж таки у складній гармонії і філософських родів? Конечно, в сложной гармонии. Мы с гитаристом поговорите с нашим. Да, он бы с басистом с нашим поговорите. Денис бы вам розповів. Хіти це придумали журнали і телебачення і радіо. От не знаю, скажіть, є гармонії прекрасні і прості, і складні. Вони просто або заходять вам, вибачте, в душу, або ні. От. І теми різні. Може бути шлягером пісня «Шоколадний заєць», а може бути шлягером пісня, ну, верніше, частина музики з Бетховена, з «Лунної сонати». Ну, це і те, це популярно. Да? Наскільки просто ви хочете цього? Чи ви слухаєте вдома, не знаю, Риту Франкліна, або а чи ви слухаєте вдома якісь просто три звуки на синтезаторі і там з ними зміксована бочка і їх є. І те популярно, тільки це подобається людям на дискотеках, інше там десь ще. Ну, все порівняно. Я особисто вважаю, якщо там, наприклад, в актори це чотири акорди, то зараз те, що там у терміналі Б, ці пісні їх дуже важко зіграти, це саме дитина, там важка гармонія. Ну, це змінилося, тому я його не знаю. Дитині два, так. Да. Ну, добре, я не знаю. Захотілося, ну, просто була репетиція. І барабанщик басисту каже, двинь руку. Він каже, яку? Ліву. Той геп, подвинув. Ще зараз двинь. І замість двох появилось чотири акорди. Вже час. Ну, грали. Все, двигай руку, куди? Давай, я на слух скажу. Є такі от пісні, які, коли написалася, послухаєш, думаєш, хіт по-любому, такий хіт, що там переплюнув все, що тільки можна. А виходило, що ну не так зайшла пісня, як хотілося б. Мене ще такого ні разу не було. А історія з хітами, от, наприклад, в актори, коли писали, знали, що це буде хіт або інша якась пісня? Ні, я ніколи не був впевнений в тому, що це хіт. Мені здавалося, що ні. І у мене був такий, така штука, якщо я в процесі ну, технічно, поки ми цю пісню робимо, і потім, коли записали, ще буду її слухати якийсь час, на момент там, чи немає тавтології, чи ще щось. Ну, там, і якщо я буду це там прослухаю і там, скажімо, не задумуючись про це, якісь там 20-40 разів, тоді мені здавалося, що це ага, значить це мені не набридає, я, скажімо так, мене не нудить. І, значить, ще хтось, можливо, буде це слухати. Але так, щоб знати, що це буде хіт, прямо на 100%, це коли для когось пишеш, можна приблизно так собі представити. Да? Тоді ти думаєш про те, що це за артист, який в нього голос або там інструмент, як інструмент, да? І який діапазон, яка у нього стилістика. І вже потім ти починаєш щось там будувати, знаходити якісь звуки і розуміти, що це от йому би обличило, скажімо, от така от пісня, там більш солодка чи там більш важка, з такою-то темою, яка йому не байдужа. Тоді можна прогнозувати. Коли пишеш сам і тебе просто торкає посеред ночі, я не думаю, що це, ну ти просто або пишеш, або не пишеш. Все. Не можна прогнозу такого зробити, що там. І зараз я сяду і напишу хіт для себе. Ну, це. Це важко. А розкажіть, будь ласка, про пісню «Змінива». Зокрема, мені цікаво, як вона стала саундтреком, тобто наскільки зрозуміла те, що писала з ним, була якась особиста історія. Да, дуже особисто я зателефонував на +1 і сказав, що дізнавшись про проєкт очима ТСН і дізнавшись про нього більше, що це репортаж, без оцінки подій, просто факти, і те, як це і відбулося, і запропонував, сказав, що в мене є пісня. І як
якщо ви захочете, то я вам її віддам, вона стане частиною цього проєкту. Вони послухали пісню і погодилися там всі все. А народилася вона дуже просто, вона була записана в Києві з Джамалою і Дмитром Шуровим. Написав цю пісню я, музику для неї написав Шуров. А записали і аранжувала Джамала із своїми музикантами. І просто ми з Шуром, ну і я як генеральний, були продюсерами цього запису, студійної роботи. Ну, тільки тому, що коли ти в голові вже знаєш, чуєш, як це має бути, ти можеш пояснити, що не сюди, а сюди, там, манеру трошки змінити, там, ще щось. І вийшла така пісня. Дякую вам. Можна я ще на півтугана серйозно запитаю? Ми сьогодні не поговорили про дівчат. У вас у гурті тільки хлопці. Ви не любите жінок? Чи вони вас там десь на далеких підтанцьовках? Як у вас дівчатами справа? Це серйозно. Після жені ви як-то не складно. Раніше не міг привезти додому жінку. Через батьків, а тепер через дружину. Просто уточнююче, можна запитання? Ви згадали тут про сітівухи, так як у вас складаються стосунки з цими сітівухами? Вони ж насправді є не зовсім українським явищем. Тут ви сказали про нішеві якісь радіостанції, але сітівухи витіснили оці, от, ну якраз задача цього законопроекту, це врегулювати це питання, коли держрегулятор, який в нормальній країні, він ну, не виконує свою функцію. Так в ротацію вас як? Нормально беруть? Чи викидають як не формат, як інші українські? Давайте я отвечу, поскольку я этим занимаюсь. Есть песня, песня рассылается, мы не общаемся напрямую с радиостанциями. Есть песня, песня рассылается через ФДР, через Рома, Полевука, рассылается по всей стране. Те, кто хочет ее крутить, они ее крутят. Так было всегда. С первого года основания Бумбокса, я думаю, так будет до последнего. Иногда мне звонят такие люди, как Шабанов, просто надо. Или звонит там Виталий Гвоздов с холдинга, как этот холдинг называется, да, и говорит, ну так мне понравилась песня, я ее хочу поставить раньше всех. Ставь, пожалуйста. Никто не говорит никаких эксклюзивов, никто не говорит о том, что мы не можем, мы не можем. Люди на самом деле гораздо более прозаично реагируют. Я имею в виду программных директоров и директоров радиостанции. Они говорят себе, мы не будем их крутить, и все. Или с удовольствием поставим. То есть какой-то подковерной игры у нас нет времени на эти игры, поэтому... Ну и они, мабуть, потребны на каких-то там, возможно, хотя нам никогда не были потребны, на каких-то этапах, каким-то проектам, которые готовы под ключ, да, кто-то хочет их ну, просто продвинуть, там, скажем, пришло на думку Алексею сделать группу, которая бы заняла какую-то нишу, да, не была бы, ну, як в нашому випадку командою хаотичною, яка рухається, да? Прийшли пісні, написались, вони пішли на студію, записали. Ти можеш просто висвітлити цей процес, і або він або сподобається, або не сподобається людям. Ну і плюс-мінус 2-3 секрети, які він вам не розкаже. А якщо ти працюєш з командою під ключ, то мабуть, да, в якийсь момент потрібно там, я не знаю, чи це потрібно прийти до когось і сказати про крутість. Ти використовуєш радіо як інструмент. Ну, да. Якщо ти використовуєш це як засіб і спосіб до мети до якоїсь прийти, тоді так. А в нашому випадку, от, ну давай ще раз порекламу, є всеукраїнська розсилка, молоді музиканти, молоді артисти, вокалістки, вокалісти і все це інше. Всі ці люди добрі і класні. От, якщо ви хочете, щоб ваша пісня потрапила на українські радіостанції, все, що вам потрібно, це прийти в Києві в центр надсилання інформації, в тому числі і новин ФДР, і віддати їм цю пісню, і все, вона встане. Ви станете в якісь радіостанції, все візьмуть, якісь ні. Може, ніякі не візьмуть, а може всі одразу скажуть, а це новини Ерік Клептон, або там, я не знаю, хто ще. Я то скажу програмний директор, я не знаю, хто такий Ерік Клептон. До речі, він вийшов на новий альбом. Класний. Будь ласка, тут. А якщо б група Boombox з'явилася сьогодні і прийшла на талант-шоу, яку пісню ви б виконали? Ми б не прийшли на талант-шоу. Хорошо, вийшло. У 2012 році приїжджали чинно з концертом осінь. І вважали, що в залі відсовки будуть
будущего фильма о вашей группе. Этот фильм вышел или нет? И где его можно скачать или посмотреть? Ну, съемок 12 по 16 рік для повноцінної картини про групу «Замало». Підзйомки йдуть постійно. Коли ми дійдемо до монтажа, я не знаю. Це буде, мабуть, ну, знаєте, в чому суть? Є групи, і ми одна із них, які намагаються архів вести постійно. Архів фотографій, архів відео, і обростаємо великою кількістю людей, на мій погляд, не потрібних, а от на продюсерських дуже потрібних людей, які заважають мені спати одному на дивані, там, на задньому. В автобусі. От, і вони щось постійно знімають. Ну, як імітують діяльність якусь. Ну, щоб отримати ці деньги. Дякую вам за це питання, тому що в 12-му році ти знімав кіно? Я з удовольствием, я готов ответить на этот вопрос. На самом деле, то, как Андрей говорит, у нас сложился такой микродепартамент, и мы снимаем, стараемся снимать какие-то департаменты. Да, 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 да. Это, эти два человека, это департаменты. И туда это говорим. И мы снимаем разные репортажи в этом туре. Вот, например, мне кажется, это стало очень интересно, потому что это взаимодействие со зрителями, и с городами, мы снимаем какие-то дорожные истории на концертах. Я думаю, ви це бачили, ну, Іван, точно. Цього ніхто не бачить. То ви питаєте, так. Ну, простите, да. Ми будемо старатися і знімати більше і більше. Ні, фільму як такового великого немає. У нас є якісь довгострої, у нас є книга, яка там мільйон років назад повинна була вийти, і не вийшла, і слава Богу. Я так красиво. Я зараз пишу на червоніти. Бачите, що ви робите? Всі довгострої, слухаю вас. Андрію, Чернігів і Чернігівщина позиціонує себе як туристичний центр. Я хочу вам такий маленький подаруночок подарувати під ставочки, щоб ви не лякалися. Не магнітики, а під ставочки під гарячі чашки з нашими краєвидами. Сподіваюся, що вони вам задовольняться порадою і приїдуть сюди і разом з музикантами, і з родинами, і частіше. І будемо вам завжди раді. Дякую. Ну, собственно, це кінець. А тепер время одарювання. Класно. Дякую вам. Я буду ставити свою гарячу чашку на церкву. Це не моя ідея. На Спасо-Преображенський монастир. Дякую.